Генеральний партнер програми Peugeot Центр Тернопіль, Франц Автомотів. Я Мукомела Максим, в ефірі програма «Автобенч». Програма для тих, хто хоче знати та розуміти авто. Генеральний партнер програми Peugeot Центр Тернопіль, Франц Автомотів. Peugeot – це рух та емоції. Зараз нам надається можливість познайомитись з автомобілем Peugeot 207. З цією моделлю нас познайомить консультант салону Peugeot Оля Наконечна. Peugeot 207 – це автомобіль, який уособлює дух Peugeot. Дух або суть цієї марки можна виразити в 4 словах. Стиль, якість, динамічність та інновації. Приголомшливий дизайн, чисті лінії, абсолютна квінтесенція естетики від провідних дизайнерів Peugeot. Peugeot 207 зроблений з урахуванням найвищих технологічних стандартів. Керуючи ним, ви відчуваєте насолоду від визнання того, що інженерні досягнення забезпечують вам одночасно максимум динаміки та максимум безпеки. Пристрасть Peugeot – створювати автомобілі, які розмовляють одночасно і з дорогою, і з вами, покращуючи настрій у кожній поїздці. Цей автомобіль посилить вашу любов до драйву. Трохи хижий силует та низька посадка кузова свідчать про стрімку вдачу цього автомобіля. Перше, що вражає уяву при погляді на Peugeot 207 – це грація хижака сімейства котячих, що зібрався у потужну пружину, приготувався до стрімкого і енергійного стрибка. Естетика виточеної брутальності. Парадокс? Аж ніяк. Чистота лінії, витончений стиль і динамічний дизайн. Прогресивні технології помітно змінюють весь світ. Новий Peugeot 207 – яскраве уособлення випередження майбутнього. Чітко окреслені лінії кузова, граційна рухомість, чіпкий погляд хижака та елегантні світодіодні задні ліхтарі відображають динамічний характер нового Peugeot 207. Візуальна гармонійність кузова уособлює силу, чіткість ліній та міць автомобіля. Ви переконаєтесь, що це зовнішнє враження не оманливе, як тільки опинитесь за кермом нового Peugeot 207. Ви високо оціните потужний та економічний двигун, комфорт, придуманий до дрібниць, а також високотехнологічні системи, що гарантують безпеку і задоволення від керування автомобілем. Ви опинитеся в іншому світі, у світі вашої мрії. Машина має прекрасні ходові якості. Вона впевнено себе почуває і на гірській дорозі, і в низьких пробках, і на швидкісному автобані. Скрізь, де хороший асфальт. Але тим не менш, це низька машина. Досить просторий багажник об'ємом 270 літрів, з можливістю його збільшення майже втричі за рахунок складання сидінь. Peugeot 207 – це ідеальна машина для сучасної ділової жінки, що живе у місті. Оригінальні боковини дверей пестять погляд складністю багаткомпонентної обробки пластикових накладок різного ступеня м'якості і фактури. Не тільки попередники, а й багато іменитих сучасників 207-ї не можуть похвалитися такою високою якістю і складністю обробки. Шикарні по-спортивному зручні крісла мають прямо такий гігантський діапазон регулювань. Колір обивки сидінь може варіюватися від темного, майже чорного, до відтінків велюру слонової кістки. Thank you.
А для того, щоб переконатися у безпеці цього авто та відчути всі його переваги, вам варто завітати в наш салон, де ви зможете пройти тест-драйв та дізнатися детальну інформацію про Peugeot 207. Ми завжди раді бачити вас в нашому салоні. І на завершення трохи автоновин. Всі учасники травневого краш-тесту Euro NCAP, а ними в цей раз стали BMW 3-ї серії, Hyundai i30, Mazda CX-5 та Peugeot 208, отримали максимальні 5 зірок. Відмінний тест свідчить про те, що автовиробники намагаються відповідати підняттю в 2012 році планки стандартів п'ятизоряного рейтингу Euro NCAP, особливо в області захисту пішоходів, де вимоги в новому році були значно збільшені. Так, BMW 3-ї серії, зокрема, досяг похвальних 78% в захисті пішоходів, що є хорошим результатом для компактного автомобіля преміум-класу без активного капота. Peugeot 208 за захист пішоходів набрав 61%, Mazda CX-5 і Hyundai i30 набрали по 64% і 67% відповідно. В обох тестах на бічний удар, перешкода з боку і зіткнення зі стовпом, Mazda CX-5 єдина з усіх учасників травневого тесту набрала максимальну кількість очок. Ось Hyundai i30 показала слабкий захист грудної клітки при зіткненні зі стовпом, хоча його оцінка на захист юних пасажирів була найвищою в цьому турі випробувань. Як Mazda CX-5, так і BMW 3-ї серії, що показали відмінні результати, пропонують автономну систему екстреного гальмування IAPS. Такі системи діють незалежно від водія, знижуючи швидкість або повністю зупиняючи машину, якщо зіткнення неминуче. Якби всі автомобілі були оснащені системами IAPS, наслідки багатьох аварій на дорогах Європи могли б бути не такими тяжкими, або самих аварій взагалі можна було б уникнути. Mazda, що пропонує в європейських версіях CX-5 AEB як стандартного устаткування, є хорошим прикладом для інших виробників, оскільки Euro NCAP має намір ввести обов'язкову оцінку роботи даної системи в майбутніх процедурах тестування, зазначив доктор Мішель Ван Ратінген, генеральний секретар Euro NCAP.
НКАП. На своє 15-річчя 13 червня Євро-НКАП має намір оголосити і продемонструвати наступний етап своєї програми з безпеки, що стосується таких прогресивних технологій, як AIP. Генеральний партнер програми Peugeot Центр Тернопіль Франц Автомотів. Peugeot – це рух та емоції. Нехай світ автомобілів тішить вас, а пізнати його краще допоможе Автобенч. До наступної програми щасти! Генеральний партнер програми Peugeot Центр Тернопіль Франц Автомотів. Різноманітний спектр авто Peugeot, програма кредитування, гарантійне обслуговування представлені у Peugeot центрі Тернопіль, що знаходиться на вулиці Миколинецькій, 106А у Тернополі. Номери телефонів 220 110 405 555.